Зараз до нашої студії завітав Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання. Вітаємо. День добрий. Доброго дня. Та давайте почнемо із новини цієї ночі. З важливої новини – замах на Дональда Трампа. На передвиборчому мітингу у нього влучили з гвинтівки, постріли пролунали просто під час виступу політика. Трамп якраз проголошував промову зі сцени. Пізніше він сам написав у соцмережі, що куля пробила верхню частину правого вуха. Нині він почувається добре. Окружний прокурор Батлера, містечка, де й стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. Ним виявився 20-річний житель Пенсильванії. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами мітингу, всього за кількасот метрів. Його мотиви поки невідомі. Ну і світові лідери, серед яких, зокрема, і Володимир Зеленський, засудили замах на американського політика. Президент побажав Трампу якнайшвидшого одужання. Почуємо деталі. Жахливий злочин, який можна тільки засуджувати, який демонструє, наскільки серйозні виклики глобально зараз перед демократією. Насильство в жодній формі і ніде абсолютно не повинно взяти гору. Я впевнений, Америка гідна пройде цей виклик. Я бажаю якнайшвидшого відновлення пану Трампу, сил, підтримки усім, хто постраждав. Хай кожен злий умисел зазнає невдач. Про те, що це недопустимо, висловилися як світові лідери, як республіканці, так і опоненти Трампа. Демократи, затяті опоненти, це все має бути розслідувано. Але примітно, що це сталося у штаті Пенсильванія, це штат, який традиційно коливається. Тобто це не той штат, який завжди голосує за республіканців чи за демократів. Що це означає на практиці? Результат виборів тепер уже зрозуміли, не чекаючи осені? Ну, очевидь, замах на Дональда Трампа – це потрясіння для американського політикуму, для американських громадян, тому що, зрозуміло, це неординарна подія, яка завжди може мати різні наслідки після себе. І ви вірно зазначили, що сталося якраз таки це в штаті Пенсильванії, такому штаті, який, скажімо так, він коливається в своїх електоральних подобаннях. Більше того, це сталося за буквально лічені дні до з'їзду республіканської партії, де має бути оголошено того, хто представлятиме партію на виборах президента США у листопаді місяці. І не відключається, що якраз таки цю подію, яка сталася в США, Дональд Трамп зможе використати по максимуму для себе, щоб бути, по-перше, і номінованим від республіканської партії, ну і щоб, звісно, здобути політичні дивіденди якраз таки перед виборами президента. Ну, тут варто зазначити, що такі наслідки можуть мати як позитивні, так і негативні для потенційного кандидата, з огляду на те, що все ж таки часто таких політиків, які стають жертвами нападів, і сприймають в якості таких потерпілих і співчуття від громадян, але це не завжди спрацьовує. Наприклад, дуже часто зараз порівнюють замах на Дональда Трампа із замахом на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіца, але бачимо, що все ж таки там не надто, скажімо так, посилило позиції Фіцо та його політичної сили. Навпаки, там більший розкол стався після того нападу. І зараз також не виключається, що може бути напад на Трампа може ще більше розколоти американське суспільство. Ну і, до речі, це вже не перший напад на Трампа. Я хочу нагадати, що якраз таки під час передвиборчої кампанії у 2016 році на Трампа було здійснено напад у Лас-Вегасі. І, до речі, тоді також це здійснив 20-річний юнак, але він був британцем і теж тоді був стався курйозним, хотів відібрати вогнепальну зброю поліцейського, і тоді вже, власне, він зізнався, що він хотів вчинити напад на Трампа, тобто це вже, скажімо так, другий випадок, пов'язаний з Дональдом Трампом. Ну, тоді, можливо, він зміг обратися і стати президентом, не знаю, чи зможе Трамп вдвічі війти в одну і ту ж саму річку, але те, що зараз можуть змінити
ті і вподобання, або можуть бути певні політичні тектонічні сили в Сполучених Штатах. Це однозначно факт, тому що бачимо, що ця кампанія є безпрецедентною. Вона дуже багато на кону стоїть перед виборами в Сполучених Штатах. І бачимо, що дуже багато різних таких подій, які дуже, скажімо так, наелектризовують американське суспільство. Ну, наприклад, нещодавні дебати між Трампом та Байденом також розкололи навіть уже табір демократів. І зараз бачимо дуже багато закликів, щоб він поступився іншому кандидату. Не знаю, чи зараз буде ситуація подібна серед республіканців, але тим не менше ми бачимо, що ці вибори однозначно є нестандартними, ці вибори однозначно є сенсаційними, і результат того, як проголосують американці, важко зараз передбачити. Поведінка Дональда Трампа, його реакція одразу після цього замаху і те, що ми мали там кілька годин по тому, я маю на увазі ось цей лист дуже короткий, який він оприлюднив. Чи це додасть йому дивідендів? І в цілому, як ви оціните ось цю першу реакцію? Ну, звичайно, тут ми повинні розуміти, що Дональд Трамп буквально з перших секунд почав використовувати це для власного самопіару, це в його стилі, і він, можна сказати, не розгубився в цій ситуації. Можливо, це певною мірою, якщо і не перетягне голоси, наприклад, для симпатіки демократичної партії, це може укріпити його якраз таки в таборі республіканців, де також дуже, скажімо, неоднозначне ставлення до персони Трампа. Там також дуже багато критикують його, і дуже багато було закликів висунути іншу кандидатуру, яка була більш компромісною, яка була більш передбачуваною, і тією, яка дійсно може очолити Сполучені Штати у найближчі 4 роки. Ну, але не виключається, що це може певною мірою укріпити його позиції, але знову таки, ми повинні розуміти, що до листопада місяця ще доволі таки багато часу. Ми зараз ще перебуваємо в липні, і вочевидь, якби вибори відбувалися, наприклад, в серпні, так гіпотетично, то це могло б якось більше мати більший вплив. А зараз ми може бути дуже багато подій, які можуть змінити виборчу кампанію як той, так і в інший бік. Тому я вже не кажу про те, що можуть бути ще нові чорні лебеді, які можуть прилетіти з будь-якого боку. Тому ми не можемо зараз абсолютно нічого спрогнозувати. Тож корективи ще можуть мати місце, і вони можуть бути позитивними як для Трампа, так і для Байдена, якщо саме цих осіб буде номіновано від їхніх партій на президентські перегони. Ну, знову ж таки, будемо спостерігати, тому я поки що роблю обережні прогнози, ще дуже далеко до самих виборів, ще дуже багато змінних може бути, тому, власне, в цьому і заключається вся ця кампанія, що вона абсолютно є непередбачуваною, що вона абсолютно є непрогнозованою і що можна очікувати чого завгодно. Чи не здається вам, що про всі компанії так говорять, що вони не передбачувані, не прогнозовані? От зараз знову пишуть епітети, що Америка входить в зону турбулентності. Коли ще були такі виборчі кампанії? Між якими кандидатами у президенти? Ну, якраз такі останні вибори, вони були всі неординарні. І варто розуміти, що це було і в 2016 році, в 2020-му. Часто саме з вини того, що там приймають участь такі персоналі, як Дональд Трамп, який однозначно задає тон усім виборчим кампаніям, і вони є абсолютно нестандартними. Наприклад, якщо ми беремо більш раніші періоди, то, в принципі, наприклад, коли переобирали Джорджа Буша молодшого, не було такого стресу для Сполучених Штатів, тому що було очевидно, що Джордж Буш молодший повинен надалі очолювати Сполучені Штати, коли було стільки викликів, зокрема, в контексті терористичної загрози. Навіть коли були вибори, пов'язані з Бараком Обамою, не було стільки багато таких подій, які б дійсно задавали стресу Сполученим Штатам. Хоча, звісно, тоді також мали місце свої моменти, які виходили з поля нормальності. Але, тим не менше, тоді ще, можна сказати, було більш-менш йшло в нормальній площині, якщо можна так уже з сучасної висоти це говорити. Але зараз ми бачимо, останні виборчі кампанії, вони дійсно є абсолютно непередбаченими, абсолютно вони є нестандартними і часто нас усіх дивують. Тож ця якраз таки належить до таких кампаній і не виключається, що вона може ще чимало чим здивувати нас. Зараз згадаємо ще одну людину, яка відносно нещодавно бачилася із Дональдом Трампом і навіть відвідувала його на його приватній території, в його приватному будинку.
Україні не варто приєднуватися до НАТО. В цьому переконаний прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Такими думками він поділився із колегами по Альянсу одразу після так званої мирної місії, в межах якої відвідав Україну, Росію та Китай. На саміті НАТО Орбан відмовився долучитися до військової підтримки Києва, ну а на пленарному засіданні із Зеленським відкрито заявив, що Україні не треба вступати до Альянсу. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на джерела. Після такої заяви політика спалахнула дискусія. Тобто, фактично, Орбан підтверджує і заяву Фіцо про те, що Україні не треба в НАТО, бо може бути третя світова. Тобто, вони прекрасно розуміють, що Росія – це екзистенційна загроза для України, завжди була і буде, і при цьому вони, от Україна поза НАТО. Чому така у них двояка позиція? Ну, знову ж, повинні розуміти, що такі політики, як Роберт Фіцо або Віктор Орбан, вони часто не є самостійними фігурами, особливо, що стосується глобальних проблем. І після таких візитів, які Віктор Орбан здійснив, зокрема до Москви, можна очікувати подальших отаких наративів, які ми могли від нього почути і раніше. Зрозуміло, що для Віктора Орбана важливо підтримка з боку Росії в сенсі її, в сенсі угорської економіки, тому що зараз є дуже багато проблем і в економічному, і фінансовому секторах Угорщини, а Росія допомагає компенсувати те, що Роберт Фіцо, Віктор Орбан зараз втрачає всередині країни. Тим паче ми бачимо, що у Будапешта і Брюсселя є натягнуті відносини, особливо в контексті заморожених фінансових активів. Також ми повинні розуміти, що Віктор Орбан вибудовує тісні відносини із Китайською Народною Республікою, а вона, своєю чергою, також має тісні відносини з Росією. І якраз таки Сі Цзіньпінь виступає проти розширення Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, ми бачимо по тому мирному плану, який Сі Цзіньпінь пропонує. Ось тому і Віктор Орбан також долучається до когорти таких політиків, які, скажімо так, підспівують оті вісі зла, яка зараз формується. Тому вони, власне, кажуть про те, що нібито розширення НАТО може призвести до якогось конфлікту. Хоча ми бачимо, що якраз таки під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації НАТО розширилось ще за рахунок двох нових членів та ще й країни, які знаходяться географічно близько до Російської Федерації, до її кордонів. І тут особливо варто виділити регіон Балтійського моря, який є ключовим для Росії щодо здійснення її експансії, торгівлі і тому подібне. Ну, а також це є викликом для Росії на крайній півночі, тому що варто розуміти, що якраз таки Росія постійно споглядає в регіон Арктики, і укріплення НАТО на Скандинавському півострові, воно викликає в Кремля побоювання, власне, за його геополітичні амбіції на півночі. Тому я думаю, що розширення за рахунок України навряд чи могло б спричинити якийсь подібний конфлікт, про який зараз багато говориться між НАТО та Росією. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що для Росії саме головне не стільки розширення НАТО, а саме те, що Україна може стати більш успішною, більш розвинутішою державою, якраз таки будучи членом цієї та інших західних організацій. А це, вочевидь, виклик для його панування всередині Росії, чого він, вочевидь, не воліє. Тому і, власне, він використовує тих чи інших пішаків на міжнародній арені. І Орбан є одним із них, тому що він фактично виконує оці забаганки Кремля і ретранслює все те, що Путін волів би якраз таки здійснити за допомогою таких зручних для нього персоналій. Ну, є коментар із українського боку щодо перспективи в НАТО. Отже, Україна не може чекати на вступ до Альянсу десятиліттями. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю CNN. Чому нашій державі важливо долучитися до Альянсу? Давайте почуємо пряму мову. Ми будемо повністю щасливі лише тоді, коли Україна стане членом НАТО і обіцянка буде виконана. Ми не можемо чекати ще 75 років, щоб відсвяткувати наступний крок для України. Це має статися раніше, бо це єдиний спосіб забезпечити стратегічну безпеку і стабільність в Євроатлантичному регіоні. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Чи це додає конкретики в
прогнозі і в самому процесі інтеграції до НАТО? Тому що так, це, ну скажімо, логіка Києва, яка абсолютно тут закономірна і представлена, щойно Кулеба про це сказав, ви на нього посилалися, але чи це впливатиме як аргумент на подальшу дискусію? Ну, варто розуміти, що ми неодноразово наголошували на тому, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу, і, вочевидь, це було б запорукою не лише безпеки самої України, а й самого західного світу, тому що якраз таки перебування України у цій умовній сірій зоні чи санітарній зоні, як би там не називали, це, вочевидь, би не зупинило би ті апетити Путіна, які є, і він навпаки полюбляє якраз таки, скажімо так, нападати на ті країни, які не належать до якихось блоків, до якихось альянсів, якраз на слабші держави, які не можуть заручитися підтримкою інших країн. Вочевидь, ми не хочемо рецидиву нової війни, ми хочемо, щоб наша держава була захищена, щоб наша країна була процвітаючою і мала прогнозоване майбутнє. Але бачимо, поки що альянс необлаганий. Ну, зрозуміло, що вони не можуть взяти країну, поки йде війна, і ніхто не може спрогнозувати взагалі, скільки цей конфлікт ще триватиме. А прямого зіткнення, вочевидь, не воліє Північно-Атлантичний альянс з Росією, тому що тоді це дійсно б ризики мали місце, якщо на даному етапі. Тому зараз нам не дають ніяких обіцянок, поки що ми задовільняємо тим, що альянс декларує, що Україна однозначно має бути в альянсі. Ну, а також поки що ми обмежуємося підписанням тих безпекових угод, які зараз ми укладаємо з нашими партнерами, ну, щоб, власне, поки що мати можливість мати захист хоча б в контексті надання озброєння, технологій, розвідданих і тому подібне, ну, також фінансовий ресурс, поки ми не доєднаємося до альянсу. Тому зараз говориться, наприклад, про 10-річний період, але знову це дуже так умовно, ми чули, зокрема, це від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, але це знову це дуже умовно, і ми не знаємо, знову ж таки, скільки триватиме конфлікт, як Україна реформується на шляху до альянсу, і які взагалі будуть геополітичні обставини того часу, який взагалі буде альянс, які будуть в нього поставлені завдання на той час, тому дуже зараз важко спрогнозувати навіть на рік вперед. Я вже не кажу про десятиліття, чи тим паче ми не можемо навіть говорити про такі великі, ну, я розумію, що це було так умовно скажено, 75 років, але ми взагалі не знаємо, чи альянс буде існувати на той час, якщо чесно кажучи. Але поки що ми повинні виконувати наше домашнє завдання. Перш за все, ми повинні боротися з російською агресією, перемагати і заручатися підтримкою наших партнерів. По-друге, ми повинні реформувати ті сфери, які є тільки можливими для того, щоб відповідати стандартам альянсу і взагалі західного світу, а ми паралельно це якраз таки робимо з виконанням домашніх завдань в контексті нашого майбутнього членства в Європейському Союзі. Ну і потім вже, власне, будемо вирішувати більш предметно, чи зможемо ми дійсно стати повноправним членом НАТО, тому що поки що дуже багато змінних, дуже багато невідомих, і на даний час ніхто не може нам цього пообіцяти. Ну, але ж диявол завжди криється в деталях. Навіть ось це формулювання про міст, яке підтримували Штати і Німеччина, воно викликало великі дискусії у інших країн-членів НАТО, європейських. Чому було не окреслити, ну, якісь іншим терміном? Тому що там є вже висновки експертів, що сам термін «міст» дуже поганий, тому що він і хиткий, і місце – складна ділянка для будь-якого війська. Чому обирають такі формулювання і не дають взагалі жодної конкретики? Ну, скажіть, що закінчиться війна, тоді будемо говорити про НАТО. Ну, знову ж таки, деякі кажуть, що міст може бути хиткий, а деякі кажуть, що потрібно, щоб був такий міст, який відповідав всім стандартам сучасності, що він був міцний і тому подібне. Тобто тут також відбувалося жонглювання в цих термінологіях, але знову ж таки ми повинні розуміти, що все проблема в тому, що поки що в альянсі дійсно немає чіткої візії, не знають, як чітко можна сформувати те, на якому етапі зараз ми перебуваємо. Фактично, це безпрецедентна ситуація, коли один із потенційних країн
членів Альянсу перебуває під агресією ядерної держави, країни, яка є членом Радбез ООН, яка нещодавно навіть входила в групу восьми, і яка була сама одним із потенційних членів щодо членства в Альянсі. Я хочу нагадати, що якраз таки це питання піднімалося на початку 2000-х років, якраз тоді, я згадував, контекст терористичної загрози, і тоді дуже тісно співпрацювали адміністрації Путіна та Буша-молодшого, і тоді якраз таки було створено Раду Росія-НАТО. Тобто зараз абсолютно людство перебуває в періоді невизначеності. Ніхто не знає, що буде завтра, тому я думаю, через це і не поспішають. Але це не означає, що ми повинні розслаблятися, чи навпаки, ми повинні втрачати якусь надію. Ні, ми повинні надалі боротися, по-перше, за російську агресію, по-друге, робити все можливе, щоб відповідати стандартам Альянсу. Тим паче ми бачимо, що навіть багато цих угод, які ми вкладаємо, передбачають наше членство в НАТО. Там говориться про те, що ми повинні реформувати себе. Навіть зараз вже є багато практичних рішень, наприклад, щодо створення спеціального центру у місті Бидгощі на території Польщі, де можна тренувати наші війська, які б які поділилися би досвідом зі своїми побратимами в Збройних силах України. Це вже непоганий крок щодо цього. Тож, фактично, ми вимушені так от покроково по різним секторам інтегруватися до Альянсу, а вже коли буде прийнято остаточне рішення, ми цього не знаємо, але віримо, що воно буде, і сподіваємося, що це відбудеться в не такій вже далекій перспективі. Спасибі вам, Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був у нашій студії.